Вітаю вас. В ефірі програма «Діловий ритм» і сьогодні ми поговоримо про таке. Що очікувати від бюджету на 2016-й? Допомога воїнам АТО серед пріоритетів влади на місцях. А тепер детальніше про це та інше. Урядовий проєкт державного бюджету на 2016 рік передбачає підвищення соціальних стандартів на 12% та збільшення видатків на національну безпеку і оборону до 100 мільярдів гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду в середу 2 грудня. Він нагадав, що один із основних критеріїв отримання Україною третього траншу Міжнародного валютного фонду і загальної підтримки від зовнішніх кредиторів в розмірі 4 мільярди доларів США полягає в тому, наскільки буде збалансовані і економічно ефективні як податкова реформа, так і закон про державний бюджет. Один із базових критеріїв проєкту держбюджету, який опрацьовується урядом, це бюджетний дефіцит розміром 3,7% ВВП. Також прем'єр наголосив, що арештовані 1,5 мільярда доларів режиму Януковича мають бути конфісковані на користь держбюджету 2016. Декілька разів я звертався до органів прокуратури і до всієї правоохоронної системи з тим, щоб кошти, які заарештовані урядовим органом, були конфісковані. Мова йде про 1,5 мільярда американських доларів. Ми звертаємось до парламенту і до наших шановних правоохоронців і до судової системи невідкладно, перше, прийняти додатковий закон, який дає можливість провести процедуру конфіскації цих коштів, і друге, прийняти відповідні судові рішення, які дадуть можливість нам отримати додатково до бюджету більше 40 мільярдів гривень. Позиція уряду полягає в тому, що цих 40 мільярдів гривень, які повинні бути конфісковані за всіма юридичними процедурами, сформують спеціальний фонд, і цей спеціальний фонд буде використовуватись як додатково, як на національну безпеку і оборону, так і на інші витрати, які необхідно уряду покрити. Як заохотити інвесторів вкладати гроші в українську економіку? На це міркують не лише у владних кабінетах, а й на місцях. До яких висновків і результатів дійшли на Полтавщині у матеріалі наших колег? Інвестиції уряд країни називає рятівним колом економіки. Станом же на 1 липня 2015-го обсяг капіталовкладень у вітчизняний сектор сягнув майже 43 мільярдів доларів, що практично на 2 мільярди доларів більше, ніж у минулому році. Депутати Полтавської обласної ради обома руками за грошові надходження в регіон. Зокрема, голова Петро Ворона оцінює інвестиційний клімат Полтавщини як середній. Звісно, на заваді фінансовим вливанням війна на Сході, загальний економічний спад і політична нестабільність. Незважаючи на всі ці фактори, наш край зміг отримати більше 1 мільярда доларів, а це по 700 доларів на кожного жителя Полтавщини. Такі показники – сьоме місце області по Україні. Найбільше коштів надійшло із Швейцарії, Кіпру, Нідерландів та Великобританії. Мене не дивує інвестиційна політика, яка є в Полтавській області, тому що я сам до неї причетний, і ми так дуже ціленаправлено працюємо з обласною адміністрацією. Я вам скажу, навіть ті гроші, які вкладаються завдяки міжнародним грантам, наприклад, ПРООН, ГІЗ, ДЕСПРО, інші, це непогані суми грошей, які йдуть у райони. І ми їх намагаємося направляти, перш за все, в депресивні райони, там, для того, щоб упорядкувати поводження з сміттям, там, вирішити питання водопідведення, далі питання енергетики, енергозбережливості. То ми, звичайно, їх туди направляємо, і це цілеспрямована політика. Коли влада відкрита, то сюди заходить багато проєктів, а це теж є прямі інвестиції. Єдине, що наше головне завдання – це зробити ефективне співфінансування. І я хотів би сказати, що в області працює програма «Конкурс підтримки місцевих проєктів». Ми проводимо такий конкурс. І обласна рада інвестує якраз сільські, районні ради по вирішенню тих чи інших проблем через їхні проєкти. Але в межах цього проєкту ми і стимулюємо і міжнародних інвесторів, які приходять до нас, вкладають свої кошти, а ми за рахунок обласного конкурсу можемо перекривати дольову участь або місцевих громад, або районних рад. Громади в Полтавській області не зволікають з об'єднанням. Аби підтримати децентралізаційні починання, обласна рада надала з бюджету 340 тисяч гривень інвестицій. Можливо, подібна практика підштовхне ті громади, які ще не визначилися зі своїм статусом.
Багато грошей, як то кажуть, не буває. А деяким галузям їх катастрофічно не вистачає. Петро Ворона тяжко зітхає, коли йдеться про наболіди. Найменше інвестицій вкладають і переробку. Такі заводи аж просяться на відкриття. В Полтавській області є 4 пункти найбільшого скупчення сміття. До речі, якщо ситуація сприятиме, то в наступному році регіон отримає 50 мільйонів євро під ці проекти. Голова обласної ради називає це без перебільшення колосальним проривом. Також нам не вистачає коштів для будівництва доріг та розвитку власної газонафтової сфери. Така, знаєте, не справедлива позиція держави, коли обласна рада дає дозволи на розробку нафтогазових родовищ, на дослідження, а з Києва немає нічого. Тільки ця ситуація зміниться, що ми отримаємо хоча б 5% від ренти, ми будемо набагато активніші і ми будемо залучати, знову ж таки, інвестиції в цю галузь. І Полтавщина тоді зможе стати таким дуже серйозним партнером по наповненні якраз нафтою і газом України. Чи не найстабільніша ситуація в машинобудуванні? Зокрема, флагман українського автомобілебудування – публічне акціонерне товариство «Автокрас». Його генеральний директор Роман Черняк, кажучи про інвестиції, наголошує не стільки на цифрах, скільки на значенні, які вони мають для держави. Адже підприємство забезпечує технікою спеціального призначення української армії на Сході. Так, за 2015 рік підприємство відправило у Збройні сили та для Національної гвардії більше машин, ніж за 23 роки незалежності. Крім сухих грошей, крім таких от черствий такий вимір, так, за цим стоїть праця людей. Що виміряти? Так, можна виміряти зарплати. Але те, що створили люди, те, що вони дали державі в цей непростий, цей складний військовий період, військовий час, я думаю, виміряти це дуже важко, а може і неможливо. Вони просто допомогли зберегти українську державність. Вони просто допомогли захистити українських людей, українську націю, український народ. Ми створили цілий ряд військових моделей автомобілів, цілий ряд. Ми створили десятки модифікацій тих автомобілів, які ми випускали до цього. І працюємо подальшим над цим всім. І кожна модель, її треба розглядати окремо. Ну а сукупно сказати, сукупно це більше 10 мільйонів доларів. Продукція «Автокрас» затребувана Організацією Об'єднаних Націй. Загалом же автомобілі надходять до 23 країн світу. Всього в географії постачань 72 держави, які купують машини вітчизняного гіганта. Та є в цьому списку особлива держава – Російська Федерація. Щодо співпраці з її підприємствами, і обласна рада, і завод мають однакову позицію. Ми категорично підтримали ті санкції, які прийняті нашою державою, які ще прийняті Євросоюзом, які прийняті Сполученими Штатами Америки. Ми їх підтримали, ми відказалися від російських комплектуючих. І ми на сьогоднішній день не закуповуємо комплектуючі, ми на сьогоднішній день закуповуємо їх в Європі, ми закуповуємо в Азії, ми закуповуємо Білорусі. Ми дещо розмістили в Україні, але ми законопослушні люди. І я не розумію, як можна з однією рукою з людиною, з країною воювати, а другою з нею торгувати. Це неправильно. Не хотілося б відповідати відомим висловом, що гроші не пахнуть. Так. Я, мабуть, ніколи не піду на співпрацю з інвестором, який одночасно складанням коштів України фінансує війну в Україні. Для мене це надзвичайно принципово, надзвичайно морально. В такому разі ви озвучили певні цифри, які вкладені і від російських інвесторів. Наскільки ви їх перевіряли, скажімо так? Я думаю, що в мене була колись озвучена позиція щодо одного із підприємств, які були, як би сказати, звинувачені в певному інвестуванні війни на Сході, пов'язано з молокопереробною промисловістю. Там відповідно працювала прокуратура. Знаєте, всі кошти, які заходять, вони відслідковуються відповідними органами. Чисті вони чи не чисті. За прогнозами вітчизняних та іноземних аналітиків, наступний 2016 рік буде ще складнішим для економіки України. А відтак навряд чи матимемо великі інвестиції. Тим не менше, економічні дива траплялися з країнами, які перебували в значно гіршій ситуації, ніж ми. Тому сподіваємося на краще і віримо в своє майбутнє. Більше 4 мільйонів гривень з держбюджету отримала цьогоріч Черкащина на придбання житла для постраждалих у зоні АТО.
Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи облдержадміністрації вже придбав одну кімнатну, дві двокімнатні та одну трикімнатну квартири на 3 мільйони 25 тисяч гривень. Наразі ще 15 родин у черзі. З них 10 сімей бійців, загиблих в зоні проведення АТО, та 5 родин інвалідів другої групи. В наступному році на забезпечення їх житлом обласним та держбюджетом передбачено 13 мільйонів гривень. Про це йшлося на координаційній нараді за участю представників влади та учасників АТО. Нагадаємо, минулого року Черкаська обласна рада затвердила програму цільового пільгового кредитування для учасників АТО, які потребують поліпшення житлових умов. Ця програма налаштована на співфінансування з місцевих бюджетів. Бюджет області не може забезпечити такі кредити для усіх учасників АТО по місцях. Значну частину беруть на себе місцеві бюджети і в зв'язку з децентралізацією фінансових потоків у них є для цього більше можливостей. І відповідний відсоток бюджет бере як співфінансування. Йшлося на нараді про налагодження більш плідної та конструктивної співпраці між органами влади, атовцями та представниками громадських організацій. Якщо будуть якісь пропозиції, то, напевно, треба все-таки не шляхом тиску, в тому числі фізичного тиску, фактично, до чого там ледве надійшло на сесії, а все-таки якось доносити через більш конструктивні механізми. Тобто є комісії, які у нас працюють при обласній раді, є, скажімо так, адміністрація, яка готова так само подавати ті чи інші програми, внесення змін до програми, там пропозиції, наприклад. І хотілося, щоб все-таки це не закінчувалося, ну, скажімо так, просто от ми поговорили, да, там хтось позагрожував, хтось повідмовлявся і так далі, щоб були якісь конкретні пропозиції. Йшлося на нараді про налагодження більш плідної та конструктивної співпраці між органами влади, атовцями та представниками громадських організацій. 600 осіб працевлаштував Черкаський обласний центр зайнятості протягом останнього року. Серед них учасники АТО, переселенці та люди з фізичними вадами. Більше 150 з них забезпечили тимчасовою зайнятістю. 80 осіб з інвалідністю отримали одноразову виплату допомоги для відкриття підприємницької діяльності. Крім того, за рахунок обласного фонду соцзахисту більшість інвалідів пройшли навчання та отримали перекваліфікацію. Про це напередодні відзначення Дня інвалідів звітувала обласна влада та представники відповідних соцслужб. Незважаючи на обмежену кількість вакансій, присутні зазначили, докладають максимум зусиль, аби стимулювати роботодавців створювати нові робочі місця. На Черкащині на сьогодні маємо понад 97 тисяч осіб з інвалідністю і з особливими потребами. Для їх реабілітації, зокрема, дитячої частини існують 7 центрів реабілітації дітей-інвалідів і один центр професійної реабілітації, де вже протягом року реабілітовано 600 осіб. Якщо говорити про вакансії, які заявляють роботодавцями, то передбачена і така форма, що роботодавець може указати у своїй заявці особливу помітку, що на це робоче місце вакантне може працевлаштована бути людина з інвалідності. На протязі року таких вакансій від роботодавців області поступило 220. Розмалювати сходи яскравими візерунками, облаштувати спортивний майданчик чи територію для вигулу собак. Відтепер черкасці можуть самостійно вирішувати, на які потреби спрямовувати частину коштів з міського бюджету. Все завдяки програмі «Громадський бюджет». В Україні її реалізують вперше. Черкаси – одне з трьох міст, що беруть участь у впровадженні пілотного проєкту. 5 мільйонів гривень на громадські ініціативи. Саме стільки виділять із міського бюджету Черкас наступного року. Пропозиції від черкасців у мерії приймали упродовж місяця. Запропонувати власний проект, спрямований поліпшити інфраструктуру міста, мав змогу кожен житель. Серед основних вимог – сума, витрачена на його реалізацію, не мала перевищувати 1 мільйон гривень. Найбільш такий гарний проект – це розмальовування сход і стін будинків. Це дуже гарний проект, який найбільше був обговорення. Будівництво тротуарів, тобто запропоноване людьми тротуар із полукругами, от вони пропонували. Багато подано проєктів щодо дитячих садків, майданчиків у дитячих садках. Також є проекти спортивні майданчики. І проект вигулу собак у парках. До речі, один із самих дискусійних, який пройшов таки.
Загалом містяни запропонували 54 проекти, 12 з них було відхилено. Серед решти – претендентів на реалізацію обере громада шляхом голосування. Відбудеться воно з 1 по 14 грудня. Віддати свій голос за ту чи ту ідею можна буде як за допомогою паперових бланків у приміщенні Черкаської міської ради, так і шляхом електронного голосування на сайті мерії. Такі основні етапи – це подання проєктів, потім проведення аналізу на можливість його реалізації за рахунок коштів міського бюджету і на те, що це дійсно відноситься до повноважень міської ради. Третій етап – це аналіз, саме безпосереднє голосування. І четвертий етап – це в наступному році безпосереднє втілення проєктів. Проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, будуть реалізовані впродовж наступного року. Програма покликана налагодити діалог місцевих жителів та влади. Весь цей проєкт зациклюється на тому, що, щоб налагодити спільну працю стосовно ефективного і на такого громадського бюджету з громадськістю. Це було дуже достатньо складно зробити, оскільки громадськість у нас уже хоча проявляє свою активність, але не готова працювати в таких серйозних проєктах. Ідею українці запозичили у поляків. Окрім Черкас, такий проєкт впроваджують у Полтаві та Чернігові. Мрієш змінити світ? Почни зі свого села. Таке гасло проєкту «Майстерня сільських ініціатив». Реалізується він на Черкащині з вересня. У проєкті 21 учасник із 9 сіл Черкаського та Чигиринського районів. Результатом заходу мають стати ідеї, які допоможуть поліпшити життя на селі. Про перші задуми талановитої молоді дізнавались наші кореспонденти. Молоді, енергійні, амбітні. У свої 13-17 років ці хлопці та дівчата готові розбудовувати країну. Вони вже обговорюють суспільно важливі теми та працюють над реалізацією перших проєктів. Школярка Валентина Воробка з села Леське обрала екологічну тему. Я в своєму селі хочу запровадити такий захід, щоб збирати окремо батареї і переробляти їх, тобто віддавати людям, які їх переробляють. Тому що коли людина викидає батарею, це дуже шкідливо насправді. От через ґрунт проходить, вона розкладається і забруднюється 400 літрів води. А от дев'ятикласник Едуард Руденко із села Мошне розробив проект, який передбачає створення в його місцевості безпечного місця для скейтбордистів. Адже зазвичай, каже хлопець, діти катаються на дорозі, а це загрожує їхньому життю. У нас немає таких безпечних територій, щоб можна було кататися на скейтах. В основному ми буває або катаємося або на дорогах, або на приїжджих частинах. І мені прийшла така ідея зробити майданчик з рампами, треками для того, щоб можна було кататися на скейтах. Збирати пластикові пляшки та використовувати їх у творчості. Таку ідею розробив зі своїми товаришами десятикласник Олексій Євона із села Худяки. Збирати пластикові бутилки і завдяки ним прикрашати село, робити якісь прикраси на землі, наприклад, всяких звірушок, і потім фарбою розмальовувати, і воно буде красиво. Також для малих дітей, в яких гуртки, зробити, щоб вони якісь іграшки робили, там, наприклад, на новогодню ялинку, тут самі з бутилок можна буде цікаві зробити іграшки. Усі ідеї цікаві, різноманітні та мають шанс бути втіленими в життя, розповідає координатор проєкту Анна Миголь. Проєкт «Майстерня сільських ініціатив» реалізує в Україні некомерційна організація під назвою «Інша освіта». Фінансується та підтримується він Міністерством закордонних справ Німеччини, зокрема фондом Роберта Боша. Дуже багато ідей так спрямовані, можливо, трошки інфраструктурно, але це зовсім зрозуміло, та? Тому що в наших селах дуже багато не вистачає якихось таких елементарних речей, можливо, там місць для розваг, так, для молоді, для дітей. Тому є проекти на створення ролодрому, наприклад. Також є проекти по створенню, наприклад, парків в селах теж для молоді, взагалі для сільської громади. Розробці проєктів передавали семінари школярів із командою тренерів. Вони обговорювали проблеми в своїх селах та опрацьовували можливі варіанти їх вирішення. Нині ж спробують реалізувати задумане. Для цього у них є 4 місяці. Навесні учасники програми з усієї країни зберуться разом та продемонструють свої досягнення. За 9 місяців 2015 року на виробництві постраждало 106 осіб, повідомляє Федерація профспілок Черкаської області. Незважаючи на те, що з кожним роком кількість підприємств зменшується, статистика травмованих росте.
Черкаський центр охорони праці інтенсивніше працює з фаховими спеціалістами та навчає їх, проте явних результатів досі немає. Драбівщина, Шполянщина, Золотоноша, Сміла та Черкаси – ці міста – центри концентрації травм на виробництві через недотримання правил охорони праці. За 9 місяців поточного року травматизм збільшився на 33%. Вже біля 70% виробничних травм відбувається внаслідок організаційних причин. Тобто люди не навчені, люди не знають, як потрібно організовувати саму систему охорони праці, як попереджувати нещасні випадки на виробництві. І, на жаль, статистика показує, що роботодавці в більшості випадків намагаються приховати нещасний випадок на виробництві від розгляду, а за цим інтереси людини праці, можливість отримання гарантованих державою відшкодувань, а у випадку смертельного наслідку сім'я не отримувати відповідного матеріального забезпечення. До того ж, є проблемні установи, наголошує Петро Шевченко. Каже, на одному з агропромислових підприємств Черкащини за останній час зафіксовано вже 3 факти недотримання правил охорони праці. А так, станом на 1 грудня, на жаль, порівняно з минулим роком, у нас спостерігається тенденція до збільшення виробничого травматизму. На 33% зріс травматизм із 63 випадків до 84. Ну, але є і позитивна сторона, що професійні захворювання у нас зменшилось із 11 до 3. Тобто професійне захворювання спадає, а травматизм, на жаль, росте. Головними причинами спеціалісти називають необізнаність працівників та нехтування правилами безпеки. Саме через це відсоток травматизму та трагічних випадків на виробництві збільшується з кожним роком. Проводиться профілактична робота з охорони праці, зокрема, страховий експерт з охорони праці до посадових обов'язків, які входять ці функції. Проводяться наради, консультації надаються, розповсюджуються нормативні акти з охорони праці, причому можна це безвиїзно отримати ці нормативні акти або консультації, можна сказати, в режимі онлайн. Федерація профспілок області та Черкаський центр охорони праці закликає працівників та роботодавців дотримуватись правил охорони праці, аби зберегти життя та здоров'я. Черкаські лісівники збирають урожай. У лісництвах області триває заготовка стратегічного запасу насіння лісових культур. Разом з тим, фахівці працюють над тим, аби якісно зберегти зібране. Оскільки найбільш поширені на Черкащині породи, плоду носять не щороку. Спочатку шишку звозять в бункер, який ми бачили, потім шишка з бункера потрапляє у камеру, де проходить сам процес сушіння. Процес сушіння проходить за допомогою парового котла. Паровий котел подає температуру разом з паром, де розкривається шишка. Температура від 45 до 55 градусів. Як розповідає Ігор Ткач, лісничий Руськополянського лісництва, щоб насіння добре зберігалося, його потрібно висушити. Після чого усі жовуді та шишки, які збере лісгосп, відправлять у холодильні камери на кілька років, де, до прикладу, насіння сосни зберігають у скляних бутлях, а насіння дуба – у спеціальних ящиках. Якщо у нас вийде зберігати там 4-5 років, то це нас повністю влаштує. І, звичайно, що будуть якісь втрати схожості, без цього не буде, не буває, але цей відсоток в межах 1% коливається. Іншими словами, 4-5 років можемо зберігати насіння без втрати схожості. Так, при сталій температурі та вологості, кажуть фахівці, насіння можна зберігати до 10 років. Це дає змогу сформувати стратегічний запас на випадок неврожаю. До цього все насіння зберігали на складах. Там перепади температури негативно впливали на схожість. Сьогодні Черкащина – піонер у запровадженні новітніх технологій зберігання жовудів. Все прослідковуємо, записуємо, тому що як такого, скажімо, якихось опитів на сьогоднішній день в Україні маловато, щоб з ким поспілкуватись. Тому саме все прослідковуємо для того, щоб зрозуміти в дальнішому, як правильно зберігати жолудь. Тому що жолудь повинен зберігатись як мінімум, ну, мати можливість зберігати хоча б 3-4 роки, тому що основа його якраз для того камера складає, щоб ми мали можливість утримати хороший збір урожаю якісь пару років. Якісне збереження насіння дозволить збільшити загальну площу лісів області, запевняють спеціалісти. Ми плануємо, і ми це зробимо, заготовити 50 тонн насіння дуба, звичайно,
900 кілограм сосни звичайної. Дуже цікава сьогодні порода, гарно зарекомендувала себе в черкаських умовах. Це горіх чорний. Також планується заготовити до 10 тонн. Ну і потрошки заготовляємо ще супутні породи. Це був останній матеріал випуску «Бережіть себе і тих, хто поруч». І до зустрічі за тиждень.